За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі знищено 28 ударних дронів, 2 авіаракети та 2 винищувачі росіян. Так, звітують військові, вночі противник атакував 31 ударним БПЛА типу «Шахет». В результаті роботи ППО знищено 28 ударних БПЛА у межах Одеської, Херсонської, Миколаївської, Донецької, Кіровоградської та Хмельницької областей. Крім того, збито керовану авіаракету Х-59 на Запорізькому напрямку та протирадіолокаційну ракету Х-31П із акваторії Чорного моря. Також повітряні сили підтверджують збиття Су-34 на Донеччині та Су-30СМ над акваторією Чорного моря. Атакували також Харківську, Херсонську, Сумську, Миколаївську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат скептично відгукнувся про можливість отримання F-16 до кінця року. Він зазначив, що треба дочекатися, аби все було готове. Інфраструктура, льотчики, а також інженерно-авіаційний склад – це одне з основних. Адже потрібно, щоб літаки не були під прицілом росіян. У Сербії сьому ніч тривають протести проти результатів виборів. Опозиція, як і західні спостерігачі, заявляють про фальсифікації на парламентських і місцевих виборах в Україні. За даними ЗМІ, деякі громадяни держави оголосили публічне голодування. Спостерігачі від Європейського Союзу раніше засудили ймовірні порушення на виборах і закликали до розслідування. Німеччина виділила Україні 6,1 мільйонів євро для проходження зимового періоду. Відомо, що до цього пакету входить 500 електрогенераторів, 900 обігрівачів, 1700 зимових спальних мішків, а також розкладні ліжка, намети, житлові контейнери, зимовий одяг, мобільна польова кухня і система очищення питної води. Про це повідомили в Мінреінтеграції. Дану допомогу спрямують на підтримку внутрішніх переселенців, міст і громад у прифронтових районах.